читати букви, геометричні фігури, і то, що я схочу, різні скульптури, ви будете загружати своїми тілами. Буква Г, гуска. Гуска, гуска, гуска. Так, тут вже майже всі склали. Ну, зразу ви щось спробували, але ви її запізно написали. І обласку ми проважаємо дружбу і дружку. Ви були молодці, але ви самі перші виборці медалі. По геометрії геометрична фігура то буде трикутник, а ну мені трикутник намалюйте. Своїми частинами тілами одне до другого ці колік і показуйте трикутник. А не староста може ближче підійти, але чи ви бачите добре? Трикутник є, є трикутник, там є, тут ромбік виходить, ромб. Ну тут, ну ви ще пристроїли добре. Ну а тут. Ну тут дивіться, тут виходить один кут, другий кут, третій, четвертий. Ви так, як зробили ромб. Ну старайтеся, бо тут ще... Проходить. Молодці, дякуємо, що ви хоча намагалися приймати участь у конкурсі, але ви вибуваєте. І поїхали кругом. Дівчата хлопцям по мечтах не стають. Ова! Акуратно, акуратно. Наступна у нас буква в алфавіті, буква Т, трактор. Я вам показую всякі букви. Тут є, тут є. Покажіть тут, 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 тут. А що ви показали? Та ти, ти, ця і ця пара. Буква Т. Це найкраще. Ну, а ну ходіть сюди, ходіть ще зі мною ближче. Покажіть букву Т. Буква Т є, а ну так, чесно. Нема. Ви вийшли, будь ласка. Ви не проходите далі. Староста підтвердив. То не я, то був староста. Оплески. Оплески ці чудесні пари. Ви були молодці. Супер. Дякуємо. Ну, а ми продовжуємо далі. Далі, далі. Музика в студію. В принципі, тут таке сильно, а тут щось трошки було таке. Ну,
найгірше намальовано, правильно? То таке, як в першій класі палички не конче рівно діти малюють, так само і дякуємо вам, оплески. Молодці, супер. Ви гарно стараєтеся, але ми не прийшли далі, і в нас лишається 1, 2, 3, 4, 5, 6 пар. Добре, а тепер готуємося і показуємо букву К. Коля. Дивіться, яка файна буква. Отамо. Супер, ні? Сама каліграфічніша. Один хлопець. Він ще на початку трошки не домалював, але тепер сірєтно. Він подає, що перші букви мене не вивчив у школі, а там далі вже пішов на відмінку. Ну добре, давайте багато говорити не будемо, а будемо працювати. М'який знак. М'який знак швиденько. Швиденько, є. Є. Ну тут нема того хвостика, правильно? Тут всі в той бік, всі себе вимили в той бік. Оберські ці пари. Молодці, дякуємо. Музику. Квадрат. Не зупалиться мої руки. Ну. О, є квадрат. Нема. Є квадрат. Два квадрати є, два нема ще. Та давайте так, та вигинайся трошки, та... Рівніше. То не було знизу тої палки. Чесно вам скажу, я би хотів, коли ви прийшли в фінал. Ви лідирували, ви були на першому місці до сих пір, поки не нашилася географія. Геометрія, перепрошую. Я вже сам забуваю. Коротше, ви по українській мові виступили добре, але по геометрії не пройшли. І у нас лишається вже півфінал, вже ці три пари, завоювали перше місце, розчинити на приз. Я вам даю трошки перепочити, бо я говорю, ви мали собі час перепочити. О, але цей хлопець показує замість дівчини все. М'який знак, він, буква «Р», він затримує. Я не знаю, але він показує. Оплески. І у нас півфінал. І музика в студії.
букву Е ескаватор. Ескаватор. Не запалочка. Не рівна, горизонтальна. Ти ж мусив сісти. Горизонтальна. Я вам скажу, воно. Є. Супер. Е велике друковане. Велике Е друковане. Ну я все кажу. Тому хлопці ВВЗ витягає дівчина. То, що він сам би мав робити, це робить за німецька дівчина. Все. У нас фінал. Дружба з дружкою залишається у фіналі. І цей хлопчина у фіолетовій сорочці проходить далі. Оплески проважаємо наших учасників, які дійшли до фіналу. А у нас залишається фінал. Між дружбою і дружкою, і цією парою. Як звати? Я кажу, він це робить саме з дівчини. Як звати? Роман. І Мар'яна. Я вже зрозумів. Мар'яна і Роман. Давай. Фінал. Остання група «Ши школа». Студенти! Є у нас перемісті, є у перемісті. А ви ще цю групу посіть. Хлопці, я вам не сказав, що ви переможця. Ви голосували. Дякуємо. Ви не проходите. Далі, ви зрозуміли. А пан староста вручає дружбою і дружкою такий весільний прес. Наші фіналісти, весільний прес.